Так само підтримує росіян, щоб не заявляли офіційно їхні політики. Президент Ірану Масуд Пазешкіан заявив, що прагне переговорів із західними країнами щодо війни Росії в Україні. Назвав її агресією і заперечив, що його країна надавала РФ балістичні ракети з моменту його вступу на посаду у липні цього року. Про це пише видання «The Guardian». Також Масуд Пазешкіані, чи Пазешкіан, точніше, пообіцяв не робити цього і надалі, не передавати озброєння, не згадавши про безпілотник, який його країна однозначно постачає Росії.